Вітаю вас, мене звати Наталя Паляниця. На війну він пішов у 2014-му. Захищав Донбас, за рік повернувся додому з двома контузіями, двома пораненнями, лікування, спілкування з психологом, спорт. Під час повномасштабного вторгнення він знову йде захищати Україну. Важке поранення ноги навіть на певний час прикувало його до лікарняного ліжка. Знову операції, лікування, психолог, родина, спорт. Він починав з реабілітаційного спорту, а на сьогодні його ім'я вже війшло в історію світового ветеранського спорту. Я хочу познайомити вас з Олександром Маковеєм, Макошою. Він капітан збірної команди «Ігор Нескорених» 2023 року, сержант Збройних сил України, повний кавалер ордена «За мужність». Привіт, друже, я так рада тебе бачити. Навзаєм. Як ти почуваєшся? Слава Богу, нормально. Може бути. Хотілося б, щоб нога працювала краще, але ще є час. Думаю, що буде вона працювати. А те, що ти з палицею, це тимчасово? Ну, не знаю. Час покаже. Лікарі кажуть, що на постійній основі, бо пошкоджений нерв, я не відчуваю ноги, і це як страховка, така, щоб я не падав просто. Бо коли я забуваюся про ногу, то вона може просто не піти. Угу. І, ну, падіння, і так трошки неприємно падати. Я не можу тебе зразу не запитати от про цей твій талісман, можливо, я не знаю, розкажи два слова. Це ручний москалик, це взагалі спочатку мав бути я. Я побачив його, бачу такий, ну, схожий на чуба, думаю, такий кумедний, думаю, буде такий талісман. Бо мій талісман залишився на полі бою після поранення. І а що було у тебе? Лялька-мотанка була. І треба було щось мати нове, і я так вирішив, що буде він, і я купив його, а потім дивлюся, а на наліпці пише «Зроблено в Росії». І я такий, о, ні, це я бути не можу, і тут пацани такі, а буде москаль. Я кажу, ні, це буде ручний москаль, антистрес. Ну ти його так називаєш ніжно москалик, в тебе які до нього почуття? Ну, які, просто душу, коли мене щось... Мене хтось нервує, то я просто душу. Тиснеш його сильно. Да, він тоді стає москалем. А так він болтається, москалик собі, голова. Підвішений. Так, да, підвішений москалик. Гаразд, давай перейдемо дійсно до ігор Нескорених. От більше місяця, як завершились ігри Нескорених, це ветеранський спорт, що у іграх Нескорених беруть участь воїни, які були поранені. Так. І що цього року 21 країна представила майже 600 бійців. Да. Та? І ти якраз очолив українську збірну. Було 25 наших воїнів. Це вже в минулому, це вже сталося. От, що це було у твоєму житті? Ну, для мене це був новий виклик. Чесно, не вірив, що я пройду відбір, але я розумів, що на відборі це та енергія, яка мені допоможе в подальшій реабілітації. Я не мав морально ні фізичного права туди не поїхати. І коли я приїхав, я побачив абсолютно нових людей. Молодих хлопців, таких, з якими я працював в патріотичному вихованні ще пару років назад. Вони стали до війська, вони отримали поранення, вони зараз, скажімо, такі самі, як я. Я надихнувся цим. То були зовсім такі невпевнені хлопці, такі вони отримали поранення, таке відчуття непотрібності. В мене вже є досвід, це вже не перше моє поранення, і я знаю, як з цим боротися. Я хотів їм допомогти. Тут в червні оголошують список збірної. Я в збірній, ці хлопці в збірній. Потрібно було обирати капітана команди, і 18 хлопців сказали, це має бути Макоша. Ну, я відповідно погодився і став капітаном збірної. Я бачу навіть зараз, наскільки для тебе це хвилюючий був момент, так? Для мене досі хвилюючий. Я бачу, не тільки ігри Нескорених, а взагалі реабілітація хлопців. Це така окрема ступінь мого життя. Зараз буде продовження цього всього. Бо я знаю, що в більшій частині цих хлопців зараз емоційна прірва. Бо поки були ігри, їх там телебачення, інтерв'ю, вони так себе відчували потрібними. І я бачив, як ці хлопці росли, прогресували. І зараз, спілкуючись з більшістю, я розумію, що їм потрібно далі щось робити. Більшість з них не знайшли собі ціль. Санька, на. Візьми, нормально. Це чиста хусточка, візьми. То емоція. І
Хочеш сказати, щось... що вони зараз нікому не потрібні, крім себе? Ну, ні, ну, сім'я відповідно є це, але після цього щось потрібно. Попереджали нас, і що змагання закінчиться, ви станете знову... Такі, як всі. Як всі, так. Да. Тобто зараз, поки там закінчились ігри, ви переможці, ви там всі такі представляли Україну, але буде ця емоційна прірва, буде... От щоб вилізти з цієї прірви, потрібно знайти собі якусь ціль. І користуватися нею, і розвивати, йти, ну... Ти відчуваєш себе зараз теж непотрібним? Теж? Ні, я навпаки, я зараз розуміючи свою відповідальність, наскільки вже, скажімо так, медійно я став популярним, наскільки вже так, ну, люди до мене звертаються. Тобто такий, навпаки, я вже став потрібним таким, спілкуючись там в Хорватії. З ветеранами, з реабілітологами, там, в Німеччині, там, з Америки з хлопцями спілкувався і прийняв рішення, що хочу створити в Хмельницькому не реабілітаційний центр, а центр спортивної реабілітації. І зараз, поки є в мене час, поки, як то кажуть, я на слуху, я спілкуюся всіма, я намагаюся знайти місце, знайти інвесторів, ну, максимально долучити людей, щоб максимально швидко це зробити. Бо ці хлопці повернуться, а це дуже серйозна проблема. Якщо з ними не буде ніхто працювати, це будуть знов п'яні хлопці, це будуть бійки, це будуть вибухи гранат, це будуть якісь неадекватні дії. І нормальні хлопці, вони воювали, вони знають, що, але вони себе відчули, ну, непотрібними. Я дуже багато спілкувався з іншими країнами, як в них відносяться до ветеранів, що в них відбувається, як в них це відбувається. І я це хочу сюди, я сюди привіз його спеціально, щоб поділитися цим і зробити то. Ти, коли повернувся ще перший раз з війни, там, у 2015 році, та, і пам'ятаю, що ти сказав про те, що саме твоя донька підштовхнула тебе до занять спортом. Хоча спорт – це життя у тебе був, але от саме в такому русі, як реабілітація. Пригадай це, будь ласка. У 2015 році, коли я повернувся, ну, в мене були проблеми. Мене були, ну, як всіх, в принципі, ветеранів, які повертаються, в мене було загострене відчуття справедливості. І я просто бачив несправедливість, я запалювався як запальничка. І я приходив вже в свідомість, це вже поліція, вже швидка, і вже є якісь певні наслідки. Так само там з донькою на змагання приїжджав, там запалювався. І почала мене моя сім'я, ну, трохи соромитися. І, ну, що, ну, скандаліст. По суті, їдемо відпочивати, а замість відпочинку отримуємо скандал, поліцію. І, ну, не донька потрібно. У тебе займалася фехтуванням, да. Так? І ти пішов разом з нею? І в 16-му році донька вже мала певний досвід, і потрібен був і спаринг-партнер. Ну, хтось мав получати ті уколи болючі, і я, ну, як батько, хто ж. Я коли почав з нею тренуватися, готуватися до чемпіонату України, я зрозумів, що моя, типу, ця неконтрольована агресія, оці такі вспишки почали відходити. У мене з'явився спорт, у мене з'явилася ціль допомогти доньці. Я почав займатися з нею спортом, почав сам фехтувати, почав брати участь, створили лігу любителів фехтування, почав їздити по всій Україні з такими самими любителями фехтування, фехтувати, брати участь. І я почав змінюватися, і причому, ну, дуже сильно почав змінюватися. І коли в 17-му році знав про ігри нескорених, я, не задумуючись, зареєструвався і взяв участь в них. Ну, не пройшов відбір, але це був досвід зараз вже. Маючи поранення, зараз вже змінилося виконання моїх вправ, я роблю все сидячи зараз, бо, ну, нога не працює. В Німеччині під час ігор нескорених у перший же день ти береш золото в штовханні ядра. Це результат, по-перше, твоєї роботи. І, по-друге, хочу почути оті твої емоції перші, бо вони дуже важливі. Ну, взагалі, ти очікував, я це? Планував, готувався до двох золотих медалей. Але в мене не було досвіду, я не знав. І оця 60-тисячна публіка зробила, внесла свої корективи в змагальний цей процес. І коли тебе прикріплюють до крісла, всі відходять, тобі суддя дає ядро, і оце «Україна!» І ти чуєш це, тебе розпирає гордість, але водночас і тебе це пригнічує, душить тебе. І я першу спробу роблю 8.36, це, ну, можна сказати, жіночий результат. Друга спроба 9.40,
я не можу зрозуміти, що зі мною відбувається. І я так сів, ну, суддя дав мені ядро, я так згадав психолога, бо я багато на ці теми спілкувався з психологами. І зробив скан тіла, і от, ну, от я залишився якби один на один. Майданчик для штовхання і я, і ядро. Я думаю, так, вся команда знає, сім'я, майже весь світ знає, що Макуша ніколи не програє, а тут пахне поразкою. Я такий думаю, ні, я сюди приїхав не для того, щоб світ побачив мою поразку. Я зібрався, і остання спроба 10-40, і це кращий результат, золото. Але я віддав себе все, що я мав. Я навіть втратив свідомість після першої, ну, після третьої спроби на штовхання ядра. Та ти що? Мене відстібнули, я встав, підняв прапор України, підняв голову, і в мене потемніло в очах. І я вже прийшов до свідомості, я вже сижу на кріслі, там мене відкачують. Я переміг, в першу чергу я переміг себе. І це мене, ну, дуже сильно радувало, що той виклик, який я зробив собі, я його виконав, я переміг. У яких видах спорту на іграх нескорених ти особисто брав участь? Метання диску, штовхання ядра, баскетбол на візках, сидячий волейбол. І вперше і Україна, і я взяли участь в регбі на візках. В оцих дисциплінах, що ти назвав, були якісь призові місця чи ні? Ні. Макош. Причому Макуша тебе це не тільки позивний, та Макуша це у тебе по життю. Маковей і батько був Макуша, і ти Макуша, і для мене ти Макуша, бо коли ми вперше познайомилися, ти саме представився Макуша. Та. Я хочу про родину поговорити. Я точно знаю, що Україна і родина для тебе понад усе. Твоя дружина Наталка, твої донька і син – це для тебе понад усе. Я поспілкувалася з твоєю дружиною. Вона теж проходила певні випробування разом з тобою. І так само вона раділа тим перемогам, які ти маєш на сьогодні. Давай її послухаємо і далі продовжимо розмову. Після того, як Саша повернувся в 15-му році додому, я думала, що війна для нас закінчена. Ну і ми більше не будемо вертатись до тої теми, до тих жахіттів, але не так сталося, як гадали. Що, в 22-му році знов Саша ж в перших рядах пішов захищати нас, нашу Україну. Ми вже знали, що ми чекаємо дитину. Да, для нас це взагалі був такий шок. Ну, але, слава Богу, він вернувся живий, з нами, травмований, правда. Ну, да, Сашка в нас родився. Я дуже довольна і горжуся ним, то, що він не опускає руки, а продовжує займатися спортом, досягає якоїсь мети. Хоча в його стані це тяжко, я бачу, що йому тяжко це все дається, бо ж травми вони, ну, не проходять самі по собі. Але йому йде на користь. Вона зараз, ну, стала, мабуть, навіть сильніша, ніж я. В емоційному плані і там, такому консультативному для мене це взагалі, ну, я тільки з нею спілкуюся, бо після поранення я зрозумів, що вона як ніхто мене, ну, підтримує, навіть от коли я, ну, отримав поранення, в мене почалася реабілітація, вона мене мотивувала, я ще не мав ходити, але коли вже треба було народжувати, вона каже, ну, хочеш взяти участь в родах? Я кажу, ну да, ну давай. Під час війни, от зараз цей повномасштабний, у тебе народився син, повний твій тезка Олександр Олександрович Маковей. Скільки йому зараз? Що він вже може і вміє? І як він змінив тебе? Ну, знаєте, коли почалася ця війна, і мене, ну, рішення приймалося дуже важко, бо цього сина я чекав 8 років, і тут дружина вагітна. Я вже знаю, що це буде син, і тут, ну, це я, звичайно, не задумуючись став на захист, але потім, коли вже почалися завдання, коли вже прильоти такі почали, перші загиблі появилися, і ти думаєш, блін, якесь таке відчуття, що от все, типу, вже все, от є син, вже скоро буде син, то, що ти хотів, стільки років, стільки часу до цього йшов. І тут таке враження, що знаєш, що син, і зараз маєш загинути.
От це відчуття дуже заважало працювати. Говориш, мене мурашки. Дуже заважало воно, але я розумів, що я маю сину дати нову країну, вільну країну. І оці постійно, оці такі суперечки в організмі, такі, ти лягаєш спати, і ти там, ну тут на плечі сидить, ти загинеш, тут сидить, ти маєш жити, бо і от сидиш, і ці на плечах ці ангели і чорт там спорять собі, і це, і воно, ну, трошечки заважало, але я зранку вставав, робив роботу і не думав про це. Що він вже вміє? Він вже ходить, він впертий, як я. Знаєте, яка класна в нього риса є? Я як отримав поранення, він кожен ранок зі мною був, я не міг наверх піднятися. В 6 ранку дружина мені його приносила, я з ним грався, бо він вже не хотів спати, а наша трошечки досипала, бо ж ночу це. І 9 ранку була хвилина мовчання і гімн України. І ми постійно сідали біля телевізора, і він зараз в 9 ранку, як будильник, вже біжить до телевізора, показує, щоб його включити, він... Включаємо телевізор, де хвилина він стоїть, гімн України, і потім він починає знов дурбелика включати, як я кажу, перевертати хату. А до, поки хвилина мовчання і гімн, і він стоїть, прям, ну, не рухається. Я кажу, готовий, ну, патріот такий, кажу, як його батько. Саш, я ще хотіла би, щоб ти звернувся, от камера напроти тебе, да, щоб ти звернувся до тих хлопців, які повернулися з війни, які мають поранення, до їхніх сім'їв. Що тобі є їм сказати? Ну, що хотів би сказати, що незважаючи на поранення, на травми, життя продовжується, сім'я, діти – це те, заради чого ми живемо, це те, заради чого Бог нам дарує це життя. Потрібно робити кроки, потрібно щось робити, просто лежачи в дивані чи в ліжку, з біллю, там, в нозі, в руці, щоб не було, ти не одужуєш. Потрібно цю боль бороти, йти сльозами на очах, але робити ті кроки, робити кроки на зустріч, на перемогу і займатися спортом, бо спорт 1000% допомагає, покращує якість життя, дає здоров'я, щоб ми могли повноцінно себе чувствувати в суспільстві, ми могли відстоювати свої інтереси, захищати свою сім'ю і країну навіть. Я тобі дуже дякую за сьогоднішню розмову, я тобі дякую за щирість, за ті сльози. Можна руку твою? Дякую тобі, Сань.